Аби привітати один одного з днем народження держави, сотні чернігівців вбралися у вишиванки і прийшли вшанувати пам'ять провідника українського духу Тараса Шевченка, чиї вірші і досі надихають юних українців творити. Помита сльозами, завжди в боротьбі, моя Україна, як важко тобі, і слово Тарасове завжди живе, народу своєму заснуть не дає, лунає він всюди, бандури заграють. І про гайдамаків усім нагадають, про справжні великі і славні часи, коли не скорились в країни сини. На жаль, творять чернігівці не лише поезію. За деякі їх творіння соромно. Так, до прикладу, напередодні Дня Незалежності невідомі пошкодили пам'ятник Шевченку. Правоохоронці кажуть, про акт вандалізму не знали, бо ніхто про нього не заявляв. Тепер будуть розслідувати. Чернігівці святкували від душі, так як родина Светюх, в якій вважають, що День Незалежності не можна відзначати просто вилазкою на природу. Це свято потребує іншого підходу. Саме тому Тетяна привела синів до пам'ятника Шевченку та пам'ятного знаку борцям за волю і незалежність України. Згадались такі слова Ліни Костенка, бо хто за що, а ми за незалежність, тому нам важко через те. Розумієте, хочеться вже бути незалежними, хочеться, щоб закінчилася ця війна страшна, хочеться, щоб повернулися хлопці. Дуже тяжко, але ми маємо приходити, от зараз хвилина мовчання, і пам'янути, і згадати. Маємо. Те, що в родині Светюх інший підхід до святкування Дня народження держави, видно одразу. Тетяна із синами вбрана у незвичайні вишиванки. Вони точно не з бабусиної скрині, бо ж видно, матеріали сучасні, нитки яскраві. Виявляється, до свята ця сім'я готувалася заздалегідь. Сорочки шили самі, візерунки також підбирали за принципом «кому що до душі». Бо дуб притягує до себе моні, а я до себе притягую все хороше. Я думаю, що все буде добре, завжди. Так я вибрав дуб. Ага. А вишиванки часто носите чи тільки на свято? Ну, на свято можемо, ми просто поносимо. Я вибирав вишиванку, яку мені хочеться, якщо якусь святкову вишиванку. А хто вишивав тобі вишиванку? Ну, я забув. Бабуся. Напевно, з мамою разом вишивали? Бабуся вишивала з мамою разом вишиваночку? Бабуся ще вишивала, а мама шила. Мені подобаються ці квіти. Ті жовтий і синій, типу наш прапор. Голова облдержадміністрації Валерій Кулічко 24-ту річницю незалежності зустрічав разом з чернігівською громадою, каже, що неабияк тішиться з такої дитячої позиції. Бо це значить, що підростає нове покоління українців, яким не потрібно буде доводити, що вони єдиний народ. Наші діти, на щастя, не пам'ятають радянські часи. Вони повністю виросли вже в Україні і вони не розуміють, як це от у нас не може бути власної країни. Вони ці речі просто не розуміють, і це слава Богу. Останні два роки ми його просто в таких військових умовах фактично проводимо, і воно відчуття цього свята трошки інакше. Тому що виявляється, що просто щоб жити в своїй країні і власним розумом, то за це треба воювати і треба відстоювати це право. Тому от додавались такі відчуття. До урочистостей біля пам'ятного знака борцям за волю і незалежність України долучилися не лише керівники області та політики, а й військові, котрі точно знають, яку ціну Україна платить за свою незалежність. Минулого року в цей день російські війська віроломно прийшли і вдарили зі спини. До 6 батальйонних тактичних груп Збройних сил Російської Федерації перетнули кордон та прийшли до допомоги сепаратизму на сході України. Проте наша козацька нація не здригнулася перед ними. І зараз наймужніші хлопці, нащадки гетьманського роду, відстоюють територіальну цілісність України. Від себе особисто та від імені кожного, хто виріс на чернігівській землі, хочу подякувати солдатам Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, Державної прикордонної служби та Служби безпеки України, які зі зброєю в руках захищають українську землю від переважаючого чисельністю та зброєю ворога. Завершилися урочистості біля меморіальних стендів Героям Небесної Сотні та військовослужбовцям Чернігівщини, загиблим у зоні АТО. Очільники області разом з городянами та гостями Чернігова вклонилися героям, які життям заплатили за право України бути незалежною, за право самим вирішувати, як жити у власному домі.